аварія на трамвайній колії. Так, як то правильно? Вулиця у нас проспект Свободи. Чорновола, так? Ні, Городоцька, Чорновола. Під затримкою 6 і 7 трамвайні маршрути. Дві іномарки, так? Номера не видно, ну не важно. Стоять на трамвайній колії і дзвонять поліції, значить затримка буде, ну, буде хвилин 30-40. Все, знову, так, да, звичайно, включай. Я не бачу правої сторони. Автомобілі пошкоджені, пересічені. Citroen і Subaru. Ну, хай познайомляться.